Пережила Голодомор 32-33 років, вціліла у Другій світовій, бачила перебудову, розпад Радянського Союзу та працювала на перших виборах президента в незалежній Україні. Надія Поліщук із Долинської святкує свої 100 років. Вітаємо вас з ювілеєм! Бажаємо вам безмежного щастя, родинного тепла і прожити ще багато-багато років. Спасибо, дідочки, спасибо! Оце я Горловку пережила страшне, 32-й год. Я, в мене мама була із Ніколаєва, в неї там брат був у Ніколаєві. І от там рибу ловлять, і то витягають, а там така шушвальня. І от мене брат мамин забрав туди нас, і вони наловлять, то як витягають рибу, от і шушальню. І мама помала, і ми отак. І то ми вижили так 32-й год. А зимою, що попало, те їли. Ну, ми не зимою, ми осінню, весною були в дядька. То в дядька так, був городець, таке то все. Ну, в основному мама, у неї то, вона пожиля ж була, то в неї було ото раніше баби, як, щоб іти заміж, то скрині набивали барахло. І то мама набере барахло і поїхала. Поїхала, наміняє там ото, якусь жменьку муки чи там крупи якоїсь. Святкує ювілей пенсіонерка у колі великої родини. Має дві доньки, 4 онуків, 7 правнуків і 9 праправнуків. З днем рождения тебя! З днем рождения тебя! Старша донька Лідія, якій 77 років, на свято приїхати не змогла за станом здоров'я. Молодша, 72-річна донька Валентина пригадує, дитинства як такого не мала. Поки батьки тяжко працювали, допомагала по господарству. Проте мама у вихованні ніколи не була суворою. Ніколи не була строгою, ніколи. Батько був трошки, як він з війни прийшов трошки, так сказати, та саме все, то батько наказував там, припустимо, лаявся, може, коли шлюпав. От, а мама ніколи. Будемо святкувати. Мама все. Все життя фактично вона за нам, ну як, наблюдала за нами, виховувала там, щось чогось учила. Навчалася Надія Поліщук на агронома і деякий час працювала за фахом. Показує яблуню, яку посадила у дворі ще за часів війни. Тоді не знали ні яблука, ні виші, ото по берегу койко груші були. А таки не знали, що їх є. А тепер у кожного сади такий, що. Хіба хочеш на яблука, яких воно сотні тисяч. Свій дім жінка збудувала власноруч в 42-му році. Чоловік у той час був на фронті. До сих пір живе в цій хаті. На схилі літ залишилася сама з котом Дімкою. В 42-му році, як почала, то все ж так, колгоспи були. І ось тут викопали таку яму, перекопали землю все. Привезли соломи, коней привели, це його батьки, бо він був на фронті. І то замісили. І то ліпили отаку вальками хату мені ліпили. І оце я все время на своїх руках виліпила тобі за ось таку хату. Онучка Лілія розповідає, все літо і шкільні канікули проводила у бабусі. Бабуся як нас розважала. Зранку збирали жуки, сапали картоплю, ввечері поливали огірки, помідори. А цілий день то гуляли зі своїми друзями на вулиці, проводили все время час. На дворі. Бабуся казки, на жаль, не читала, тому що вони дуже тяжко працювали з дідом, і вони не мали часу. За своє життя, розповідає столітня долинчанка, ніколи нічим не хворіла. Лише останні 3 роки приймає таблетки від тиску. Алкоголю не вживала, за 100 років, зізнається, може, назбирається грам 500. Не палила. Журналістами CBN поділилася секретом свого довголіття. Переконана, відсвяткувати віковий ювілей допомогла фізична праця. Я не надіюся нікого. І я ворушуся, каже, день. Я ніколи не буваю, щоб я день пролежала. Ну, який в мене секрет? Роби зарядку, роби роботу. Ну, наприклад, стільки можеш. Не то, що там. Ось, наприклад, город. Вони кажуть, мене лають, що не ходи, не роби, а то впадеш. А я собі, вони поїхали, немає, я пішла. А я чувствую, що мені погано, я покинула і пішла. Та нічого, мама пережила і ще переживе. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Меморіальну дошку почесному громадянину міста, фундатору онкологічної служби України Володимиру Яринічу відкрили сьогодні в приміщенні онкологічного центру в Кропивницькому. Автори дошки – скульптор Володимир Плітін та архітектор Анатолій Ступак. Вшанувати пам'ять заслуженого лікаря прийшли рідні, друзі, колеги та посадовці.
Шкільне приладдя для дітей з багатодітних родин збирають у Кропивницькому. Ініціював акцію «Збори дитині наплічник» місцевий підприємець Володимир Кравчук. За 5 днів кропивничани знесли канцтоварів більше як на 6 тисяч гривень. Приносити ручки, зошити, щоденники, набори для творчості та інші необхідні для школярів речі можна до кав'ярні, що розташована на першому поверсі торговельного центру по вулиці Пацаєва. Триватиме акція до вечора 25 серпня. Тоді зібране розсортирують, щоб наступного дня вручити школярам. Карантин, знаю, що для багатьох він став дуже переломним моментом, і багато людей позбулися роботи і будь-яких заощаджень, тому прийшла ідея допомогти безпосередньо дітям, які живуть в багатодітних сім'ях. Приносять всі, і молодь приносить, і люди зрілого віку, люди пенсійного віку, всі долучаються до акції, просто хтось менше приносить, хтось більше. А є люди, які діти, чиї закінчили вже навчальні заклади і залишились вдома, приносять з дому матеріал. Дехто купує в магазинах, в маркетах і приносять собі. Скандал розгорівся в Олександрії через зовнішню рекламу благодійного фонду «Турбота», засновником якого є екс-керівник Кіровоградщини Сергій Кузьменко. У рамках інформаційної кампанії фонд сьогодні розміщував свої постери, втім на заваді стали чиновники міськради і поліція. Намагалися заборонити, перемовини представників фонду та рекламної агенції з правоохоронцями тривали кілька годин. Не дозволяли, тому що вони є припис, вони нам показали вже зараз, коли ми приїхали клеїти, що є припис, що міська рада забирає білборди, які типу без хазяїна, без власника. Тобто білборди, яким не подовжили термін як оренди. Але ми ж не знали цього. Ми приїхали, поклеїли, і тут почалось шоу. Пан Геннадій, доброго дня. Зручно? Добре. Це вам телефонує журналіст телеканалу «Вітер», мене можна звати. Вибачте, я не на раді. А коли вам можна передзвонити? Я інтерв'ю не даю, робіть запит. Це звичайна заздрість, тому що фонд набирає обертів, фонд стає відомим, фонд стає популярним. Багато є деякі особи, яким це не подобається. Ну і саме головне, це, звісно, близький старт виборчої кампанії. І тому або не хочуть чогось бачити, деякі люди намагаються перешкоджати таким чином, або хотіли, мабуть, для себе ці площі забрати. CBN готує інформаційний запит до міської ради Олександрії. Показовим виступом середньовічного бою розпочали змагання з кросфіту військовослужбовців в Кропивницькому. Захід приурочили Дню Незалежності України. На плацу 3-го полку спецпризначення змагаються близько півсотні вояків. Серед них і команди зі Сполучених Штатів. Змагання проходять в 3 етапи. На першому кожна команда на швидкість робить 120 випадів із гирями по 30 кілограмів. Потім віджимання. Роблять це по одному, поки інші учасники команди стоять у планці. Складних військових бойових операцій. Також кожна команда має 60 разів присісти зі штангою. Це завдання учасники змагань мають виконати за 15 хвилин. А вже на другому етапі військові здають біг, станову тягу та бьорпі. Під час 3-го на швидкість переносять вантаж з однієї точки в іншу. Військовий з позивним Джордан у кросфіті змагається вперше. Займаюся все своє свідоме життя, що я пам'ятаю себе. А ці змагання для мене більш як перевірити себе. Ніколи по кросфіту не виступав ось. На місцевому рівні, так би мовити. Випади досить тяжко, і зі штангою було важкувато, тому що в мене плече травмоване, але все йде добре, так би мовити. Змагання досить виснажливі, констатує начальник фізичної підготовки та спорту 3-го окремого полку спеціального призначення Іскандер Мамедов. Між виконанням вправ часу на перерву учасники не мають, втім позмагатися, каже, є за що. Я пообіцяв першому місцю. Та команда, яка займе перше місце, освободити від здачі фізичної підготовки на 2 роки. Тому що, якщо вони виграють ці змагання, я розумію, що ця команда найпідготовленіша, і мені з них нічого не треба. Ці люди
як, у них морально-психічний стан на високому рівні, і вони собою займаються. Я розумію, що їм пінька під зад давати не треба. З-поміж 10 команд перемогли військові 2-го загону. Валентина Шаповал, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Перший стінопис і одразу із соціально важливим контекстом відтепер є у Добровеличківці. Його появу ініціювали волонтери тамтешньої зоозахисної організації «Вірний друг». Намалювали мурал на стіні крамниці у центрі селища. Художник Олег Самолевський. У реалізації ідеї фінансово допомогли 1,5 небайдужих. Свій стінопис ми присвятили Дню безпритульних тварин. Якщо жителі нашої громади, і не тільки нашої громади, а всієї України, зрозуміють дану проблему і захочуть бачити нашу країну такою, де немає нещасних безпритульних тварин, то це можливо. Вони творять історію своєї країни. Вони закохані у свою справу професіонали. Напередодні Дня Незалежності наша редакція знайомить вас із кропивничанами, якими може пишатися уся Україна. Моя країна професійна та незалежна. Майже 10 років він йшов до своєї мрії. Спочатку то був зал для тренувань у підвалі, а нині це потужний спортивний комплекс, де ростить чемпіонів. Він учитель і наставник. Він той, хто щиро любить свою країну і ні за що звідси не поїде. Герой сьогоднішньої рубрики – «Вітер незалежності», тренер із джиу-джитсу і засновник спортивного клубу «Борець» Євген Скерда. Скажіть, чи посприяла незалежність розвитку спорту в Україні? Вы знаете, мне трудно сравнить, потому что я Советский Союз не застал, но могу сказать точно, что независимость – это прежде всего внутри нас. И даже сейчас, если официально Украина является независимой, многие люди, они чувствуют себя зависимы, и в том числе в спорте функционеры, тренера зачастую ждут чего-то от государства, независимы от государства. Мы изначально избрали ту политику, что мы независимы, и все зависит только от нас, как бы это ни звучало. И благодаря этому мы успешно развиваемся, поэтому лично для нас, то есть мы вибрали позицію незалежності, і тому ми розвиваємося. Чи легко виховати чемпіона у нашій країні? Чемпіона мира, чемпіона в спорті, наверное, достатньо сложно, потому что, естественно, кроме тренировок, ещё есть куча факторов, это нужно и финансирование находить, и обеспечивать и так далее. Но вот чемпиона по жизни вырастить можно и нужно, это то, чем мы занимаемся. И, кстати, чем ключевое отличие, я считаю, нашего подхода от того, когда была Украина зависима, скажем так, в Советском Союзе, тогда была селекция, нужно было из тысячи выбрать одного чемпиона. Мы же делаем наоборот, мы стараемся привлечь как можно больше детей к занятиям спортом, чтобы как можно больше детей были сильны и независимы, а уже чемпионы, кто захочет, тот и станет. И также хотели бы поздравить всех с наступающим Днем Независимости. И хочу пожелать вам быть прежде всего в себе, в душе, быть независимым. Это ваш личный выбор. Запитали кропивничан, який їх найулюбленіший рядок із гімну України. Що із цього вийшло? Дивіться далі. Ще не мерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браті українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Покажемо, що ми браття козацького роду. За даними синоптиків, у суботу, 22 серпня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, вночі короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 23 до 28 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 25 до 27 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.